Президент каже, антикорупційники не попереджали його, що вручатимуть підозру Романові Насірову. Про це Петро Порошенко розповів на зустрічі з президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста Петером Маурером. На думку Порошенка, те, що його заздалегідь не поставили до відома, є доказом, що антикорупційна інфраструктура – орган незалежний і працює без втручання голови держави. Це є дуже яскравим прикладом. Перше, що в Україні створена ефективна антикорупційна інфраструктура. Друге, яскравим доказом того, що це антикорупційна інфраструктура абсолютно незалежна. На сьогоднішній день пред'явлення підозри одному із керівників точно робиться без інформування президента. Я думаю, що це саме те, чого ми добивалися, створюючи незалежну інфраструктуру.